мій брат Олександр Сербінов, спортсмен, який тут здобував свої висоти, але був добровольцем і загинув на війні, на цій війні. Я батько Петра Гаврилєва, який загинув на півдні України. Він був воротарем ФК Львів. Я мама Щетинина Александра Сергеевича, в прошлом футболиста. Погиб на запорожском направлении. Было ему 33 года на тот момент. Я Тарасов Артур, я боксер, вихованець тренера Михайла Кореновського, якого ракетою вбили російські терористи. Звати Ксюша, я дочка заколодня Олександра, позивний «Скала», який був альпініст, напевно, найкращий альпініст в Україні. І він загинув від рук росіян в січні 23-го року. Мой сын Обединский Евгений был хорошим, прекрасным ватерполистом. Он же мой папа. Который погиб в 22-м году при обстреле жилых кварталов российскими войсками. Мій син Дмитро Миколайович Сербін, американський футболіст, який добровільно пішов на початку повномасштабної війни на фронт як медик. Він виніс дуже багато поранених бійців із поля битви. І при очередному обстрілі, артилерійському обстрілі, місця, де вони були, він загинув. We fight till the end, and thank you for support, and thank you whole world to support us. We can win this game, and we can beat the evil.